Знову запалав Куп'янсько-Лиманський напрямок. Після нетривалого затишшя, після невдалих контратак ворог посунув з кількох напрямків, намагаючись захопити Куп'янськ і вийти на річку Оскіл. Ситуація там важка, це підтверджує командувач сухопутних військ України, але контрольована. Ворог, до слова, скупчив тільки живої сили до 100 тисяч особового складу. Детальніше в огляді. Куп'янськ за будь-яку ціну свій основний удар на півночі Харківської області ворог спрямував у напрямку Синьківки. Наступ почався одночасно силами 25-ї та 138-ї мотострілецьких бригад на цей населений пункт і 47-ї танкової дивізії на напрямку Ягідне-Іванівка. Ворогу вдалося просунутися на напрямку Синьківки з боку лиману першого. Противник зумів провести перегрупування своїх підрозділів та доукомплектувати їх поки що живою силою та зброєю. Силами танкових полків рашисти наступали з тимчасово окупованого Першотравневого та Ягідно-Миколаївки. Проте успіху там не мали. Намагаючись розтягнути наші сили оборони, ворог спрямував удари в напрямку Борової, це на південь від Куп'янська, увівши в бій полки Кантемирівської танкової дивізії на напрямку Джерельне-Андріївка. За підтримки авіації та артилерії рашисти штурмують на лиманському напрямку Макіївку від Нововодяного та Плащанки. Там оперують мотострілецькі полки 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії. На цей відтинок ворог перекидає ще й резерви, зокрема доформований 153-й танковий полк, а це майже сотня танків. Противник прагне захопити і пробивається до перехрестя доріг між Нововодяним та Невським, а також між Макіївкою та Площанкою. Останній розташований на східному березі річки Чорний Жеребець. Саме на ліквідацію нашого плацдарму на цій річці окупанти кидатимуть свої сили.